Чому жителі Нью-Делі не можуть дихати вільно? Навіщо японська принцеса зреклася імператорського титулу? Та що робив кіт на модному показі у Стамбулі? Про це та інше в нашому огляді. Рівень забруднення в Індії б'є нові рекорди. За даними Організації охорони здоров'я, на сьогодні Нью-Делі є найбільш забрудненим містом в країні. Через надмірну кількість смогу в повітрі близько 2 мільйонів жителів страждають на захворювання легенів та рак шкіри. Влада Індії наразі намагається боротися з екологічною катастрофою, але поки що всі вжиті заходи залишаються безрезультатними. Американський реп-виконавець Кертіс Джексон, більш відомий як 50 Cent, вирішив покепкувати зі свого давнього суперника – репера Джа Рул. І викупив на його концерт 200 квитків у перший ряд, просто щоб ніхто не міг там сісти. Після цього 50 Cent виклав на своїй інстаграм-сторінці колаж, на якому зображені порожні ряди концертної зали, на одному з яких самотньо сидить сам музикант. У дописі під зображенням Джексон саркастично похвалив концерт і додав, що виступ був до біса крутим. Японська принцеса Аяко відмовилася від титулу і вийшла заміж за простолюдина. Обранцем 28-річної дівчини став 32-річний співробітник судноплавної компанії. Тепер, за традицією, принцеса отримає від держави 1 мільйон 300 тисяч доларів. Ця сума призначена для підтримки монаршого способу життя, до якого звикла дівчина. Відомо також, що на весілля принцеси з держскарбниці виділили 950 тисяч доларів. Аяко – двоюрідна племінниця імператора Японії Акіхіто. НАСА успішно протестувала парашут, яким можна доставляти різні вантажі на Марс. Його разом із вантажем скинули з ракети під час прольоту через атмосферу. Він розкрився за 0,4 секунди, що є рекордом для пристрою такого розміру. Під час його виготовлення використали нейлон, технору і кевларові волокна. Таке поєднання матеріалів робить його напрочуд стійким до механічних ушкоджень. Парашут збираються використовувати під час місії «Марс-2020». Він доставить дослідного робота вагою 1050 кілограмів на поверхню червоної планети. Тиждень моди не лише для людей. Так подумав собі кіт, який під час показу колекції модного дому в Стамбулі вибіг на подіум та почав займатися буденними котячими справами. Непроханий гість спочатку сів посеред подіуму, а потім ходив поруч із моделями та намагався спіймати їх за ноги. Тварину ніхто не став виганяти. Навпаки, почали знімати її витівки на телефони.